Але чи не здається вам, що от певні речі в політиці нинішньої влади, президента, вони взаємовиключні або суперечать одна одній? Ось ваша ініціатива пов'язана з медіа, з захисту інформаційного національного простору, вона дисонує з заявами самого президента, який пропонує домовлятися з Росією про газ, фактично пробачити 22 мільярди доларів, які Україна виграла в міжнародному арбітражі, з небажанням, скажімо, публічно називати Росію агресором, Путіна зрозуміло ким, і так далі. Всі ці останні кроки, які відбуваються у великій політиці, вони трохи дисонують з цією вашою ініціативою. Якщо ми вже миримося, і якщо в нас настільки мирна політика, ми розводимося вздовж лінії фронту, ми миримося з газового питання, ми йдемо на певні поступки навіть в таких речах, як повернення кораблів, які міжнародний суд зобов'язав Росію повернути їх ще в травні, але ми погодилися на повернення їх зараз, хоча якби вони залишалися в Російської Федерації, російське майно по всьому світу могли б арештовувати. Ні. Просто відповідь – ні. Це міф. Це просто неправда. Росія чітко сказала, що вона, як то кажуть, в труні у білих тапках бачила ті рішення тих арбітражів. Ніхто б нічого б не заарештовував. Тому це просто міф. Як вона скаже? Звичайно, ми дуже боїмося рішення цього суду. Воно нам дуже неприємне, як і рішення Стокгольмського арбітражу про газ. І вони нічого не платять. І далі що? І вони кажуть, ми готові розмінятися. Жоден гравець не може нарахуватися з рішеннями міжнародних судів, навіть такий потужний, як Росія. Поки все може, поки все, на що спромігся цивілізований світ, це трохи обмежити економічно Росію через санкції. Все. Все. Тому що це країна з другим, я нагадую, якщо хтось забув, у світі ядерним потенціалом. Це країна, в якій до біса європейських інвестицій, рахунок на мільярди доларів, тільки німецьких 4 мільярди, наскільки я пам'ятаю, євро. Це країна, яка є постачальником енергії для всієї Європи, всієї, східної, центральної, західної. Тобто це країна, з якою у світі будуть рахуватися. Більш того, є лідери, не будемо називати поіменно. То ви не вірите в те, що ці суди, вони незалежні від політики? Я вірю в те, що є Росія, великий гравець, щонайменше на євразійському континенті, з інтересами якої континент вимушений рахуватися, яка, знаючи це, пішла на абсолютно несприйнятні для цивілізованої спільноти речі, напала на нас, зокрема, не тільки ж на нас, вона окупує частину Грузії, прикладом. А чи знаємо ми, що повз лінії розмежування у Грузії там постійно люди зникають? А потім іноді взагалі не знаходять їх, а іноді їх знаходять на таких самих підвалах, тільки в Абхазії чи в Південній Осетії. Ми ж про це просто не слідкуємо. Тобто Росія там веде війну. Вона не гаряча, але абсолютно така сама війна. А вона з нами веде війну, нас теж окупувала території. Але чи хтось збирається оголошувати Росії зараз війну, щоб за нас помститися, за нас і за грузинів? Ні.